сонячна погода вихідного дня. Вдало обрана локація – Ужгородський музей «Простонеба» Скансен. 6 команд у всеозброєнні гарним настроєм, казанками, кухонним знаряддям та харчами. В обласному центрі організували змагання кулінарів «Kings of Taste». Конкурсна страва «Голасли» – угорська уха. Готую сегед і голасли. Це сегедський варіант рибної юшки. Основою будь-якого голасли є короб і також сом. Додається ще цибуля і перець солодкий. Ось все. В принципі, нам більше нічого не потрібно. А з спецій – сіль і паприка. Секрет у любові, по-перше, до цієї страви. От. А по-друге, я використовую паприку справжню сегедську з Угорщини. Буде класична угорська уха, яку варили рибалки, які йшли на рибалку. Не мали біля цього нічого, тільки, може, морквинку, воду, рибу, сіль, перець. Але секрет не розкаже. Коргей голаслий. Це із сметанкою, от у такому напрямку. Вона така, дуже калоритна, така, ну, як ще її знають називати в народі газдувська. Тобто газдувська, бо дуже багато інгредієнтів туди йде. Вона така досить дуже складна. Кості удалити, оце саме клопотка робота. Якщо ми його будемо дуже колотити, тоді воно переколотиться і дуже тяжко буде кості вибрати. Воно має бути якби розварене, але в ту ж мить має в цілому состоянні бути. І ми тоді красиво то все виберемо і просто м'ясо відділимо від кості. Бірш – це айва, тобто напиток, спиртний напиток з айви. Він дуже смачний тим, що він дуже має хороший аромат. Ну і смак хороший має, і він дуже добре йде до ухи. За символічний приз ось цей кухарський капелюх та власне репутацію короля смаку змагалися команди. Умови для учасників рівні. Однакові інгредієнти, час – 3 години. Проте рецептура, секрети кухара та подача страви і вирішить, хто найкращий. Сама технологія виробництва, тобто смакові якості, чи відчувається там риба, щоб не було цього ефекту, який буває у поганого голосу, ефект кільки в томаті. Так, він буває, це для того журі тут є, яке в цьому розбирається. Да? Другий момент – це подача, антураж самої страви. Третій – це антураж команди, яка презентує цю страву. Так? І власні атмосферні моменти, які пов'язані. Це добавка зверху, які спеції, ці всі елементи, це все вкупі. Kings of Taste – королі смаку. Це новий гастрономічний захід формату кулінарного батлу для Закарпаття. Мета заходу – популяризація краю закарпатської кухні, презентація закладів та їх послуг. Кухарська ідея, відповідно, виникла і у кухаря. Це Віктор Погань, який пошкодував, що у нас таке не відбувається, як в Європі. Посиділи, подумали, мало брязнули, закусили, та вирішили, що то ми в змозі також зробити. Піклуюся про те, що, щоб затягнути сюди туристів, я би хотів би попросити владу, щоб вони теж робили все. Робіть дороги, робіть комунікації, робіть інфраструктуру, допомагайте нам. Смачні запахи, які, на жаль, камера не передає. Колоритна атмосфера. Відвідувачі у очікуванні дегустації результатів кулінарної битви. Подобається, поки що все добрі. Вітер холодний, але ми не втрачаємо ентузіазму. Чекаємо якісь результати кухарів, що нам покажуть, пред'являть смачного. Ми не були ще на фестивалі ухи, але сподіваємося, що спробуємо і чим-то нас удивлять. Едгар Паті – переможець першого змагання кулінарної майстерності Kings of Taste. А організатори вже планують другий батл цієї весни у Мукачівському замку Паланок. Про те, якою буде наступна конкурсна страва, поки що таємниця.